Це екосистема велика, потужна, зв'язок і наукових установ, і університетів, і бізнесу, і органів місцевого самоврядування. 23 університети долучені, 19 міст. Враховуючи те, що на сьогодні дуже багато і інвесторів зацікавлені цією подією, це є той перший місточок взагалі державно-приватного партнерства, комерціалізації, розвитку і затвердження України як провідної стартапової наукової держави в світі. Я пишаюся, що моя альма-матер, Київський політехнічний інститут, це є таким драйвером і саме прикладом для наслідування для багатьох університетів. Специфика нашего этого конкурса и вообще нашего этого движения, что здесь нужно использовать собственные наработки, собственные возможности, собственные, скажем, экосистемы, которая сложилась. И Украины есть несколько очень интересных моментов. С одной стороны, очень хорошо развитое IT, уже сотрудничество, да, то есть IT-компании, но они больше аутсорсинговые. С другой стороны, есть большое количество научных разработок. И вот соединить вот это все дело через нас, мы надеемся на то, что у нас все выстрелит и все будет очень классно. Ця подія вже не є подією лише нашого університету. Це загальноукраїнський фестиваль. Метою є залучення тих талановитих винахідників, науковців, які хочуть свої нові думки, свої нові ідеї, винаходи втілити в життя. Якщо інвестор, який бачить перспективу в тому чи іншому винаході, з огляду на широкомасштабне впровадження в економіку і суспільство, і інвестор відбирає той чи інший проєкт, то це є бонусом для винахідника, тому що інвестор вкладає гроші в цей стартап, інвестор допомагає цей стартап вивести на ринки, і, власне кажучи, і цей автор може відбутися майбутнім Білом Гейтсом чи Марком Цукербергом. Тому це є найвищий бонус.